1926 рік. У Тернополі відбуваються найчисельніші зібрання жінок від початку ХХ століття. Близько 300 представниць жіноцтва обговорюють найпрогресивніші ідеї того часу. Можливості жінок у політиці. Це було фактично одне з найбільших жіночих зібрань у той час, а для Тернополя це взагалі був нонсенс. Чому за лідерками жіноцтва слідкують спецслужби? Яку таємну ідею несли жіночі організації Тернополя і Галичини? Аблянку Баран було арештовано. В її квартирі, в квартирі її батьків у Львові, в приміщенні Союзу Українок проводили обшуки. Кіндер, кюхе, кіха, діти, кухня, церква. Такою є реальність жінок початку ХХ століття. Коли ми говоримо про кінець ХІХ століття, ми говоримо про жінок, які фактично в правовому полі не існували самостійно. Вони були недієздатними. На зламі 19 та 20 століть, на початку революційних вихорів та світових воєн, зміна статусу жінки також стає рушійною силою українського суспільства. Чоловік був визнаний головою дому, він мав першочергове право щодо дітей, він володів всім набутим майном. Жінки могли бути зґвалтованими в шлюбі, оскільки зґвалтування в шлюбі ніяк не каралося. Саме перша половина ХХ століття для жінок Галичини і невеликого прикордонного містечка Тернополя принесе зміни, що стануть незворотними, і дозволять реалізувати ідеї, які до того втілити було неможливо. Щодо громадянських прав жінок, то їх фактично також майже не було. Вони були безправними. Вони мали дуже обмежене право голосу. Одну з ключових ролей у суспільстві відіграє церква. Вона має великий вплив на життя жіноцтва. Серед греко-католиків розлучень було найменше, за статистикою, серед всіх національностей тогочасної Галичини. Лише найбільш сміливі і наполегливі жінки можуть здобувати вищу освіту. Повністю залежала від чоловіка, не отримавши освіти, не отримавши нормальної роботи. Спочатку давали можливість на філософському факультеті жінкам, потім відкрили медичний. І лише з 1920-го вони могли вступати на правничий. Народжуються перші жіночі рухи. Жіноча громада, яку спочатку створюють у Львові, а згодом у Тернополі та інших містах Галичини. У Тернопільському архіві зберігається унікальний документ про заснування львівської філії жіночої громади у Тернополі. Він датований 1909 роком. Згідно з постанови статуту Товариства «Жіноча громада» у Львові було організовано 15 грудня 1909 року Тернопільську філію. В Тернополі головою організації було обрано Марію Солтес. Вони говорять, що нам потрібно вчити жінок для того, щоб вони були освіченими матерями. Тобто вони були виховательками майбутніх українських патріотів. Тому вони повинні бути вченими. Не тому, що вони особистості і можуть це робити так само, як чоловіки. Завдяки жіночій громаді у Тернополі створюють притулок для прислуги. Його мешканками стали сільські українські дівчата, які приїжджали у місто у пошуках заробітку. Стикалися з повністю іншим суспільством, повністю новим життям міським. І часто залишалися самі своїми проблемами, з неможливістю знайти роботу, з тим, що їх могли використовувати по-різному. Жіноча громада ініціює створення у Тернополі захоронок, перших дитячих садочків. Їхнє завдання не лише догляд та заняття з дітьми і можливості мати більше вільного часу мамам. Захоронки стають місцем національного виховання малюків в час, коли українці живуть в окупації. Жіночий український рух, то він завжди був націоналістичним. Перша світова війна стала новим викликом для галицького жіноцтва. Жінки заступили їх в багатьох професіях, які колись вважалися суто чоловічими. Жінки просто на це не здатні, не вміють, не можуть собі порадити, але біда заставила. І після Першої світової війни, очевидно, змінилося багато. І вставлені щодо жінок, і самих жінок до себе. Жінки-воїни.
Жіночий підрозділ легіону українських січових стрільців сформували напередодні Першої світової війни. Поіменний список не зберігся. Однак відомо про десятки жінок, які воювали на фронті. Серед них і жінки родом з Тернопільщини, зокрема Ольга Підвисоцька-Щорткова. Війна дуже страшне місце, і, можливо, багато жінок не готові. Того часу багато жінок не були готові. Або якась картинка, яка уявлялась на початку, вона дуже-дуже відрізнялася від того, що було по факту. Після Першої світової війни стається подія, яку слід усвідомлювати, оцінювати, осмислювати і зараз. І вона може бути нерозривно пов'язана з жінкою родом з Тернопільщини. Марія Сильвестрівна з дому Вояківська, дружина голови Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Грушевського. У нас небагатьох жінок, які не любили, щоб їм вклонялися. Який вплив вона мала на свого чоловіка? Розгадку шукаємо у львівській віллі сім'ї Грушевських. Марія Сильвестрівна Грушевська була високоосвіченою жінкою. Вона знала 8 мов, зокрема таку складну, як норвежська. От, і навіть після одруження з Михайлом Грушевським вона не перестала перекладати, не перестала писати рецензії на різні твори і друкувалася в записках наукового товариства, літературно-науковому віснику. Дуже люблю цю цитату Раковського, коли він пише, що приїхав молодий професор і кілька разів пішов на вечорниці і одружився з Марією Вояковською, що стала як грім серед ясного неба для нашої львівської сметанки. Жіночна, вишукана і освічена Марія Сильвестрівна захопила серце молодого професора Михайла Грушевського. 28 років був професором, приїхав сюди так. І одружився з Марією, з вчителькою жіночої приватної гімназії Марією Вояковською. Небагатою, проте високоосвіченою, інтелектуальною. Так, вона була модницею. І зрештою, навіть по фотографіях можна подивитися, вона в таких сукнях, в таких дуже розкішних капелюхах. Клач – це дорога річ. І, звичайно, з таким, як і зараз, такою турбинкою, з таким клачем ходилося в театр. А Марія Сильвестрівна дуже любила театр. 7 листопада 1917 року Українська Центральна Рада під головуванням Грушевського третім універсалом проголосила Українську Народну Республіку. Також у Конституції УНР сказано, ніякої різниці у правах і обов'язках між чоловіком і жінкою право УНР не знає. І це стає одним з перших в світі державних актів, де було задекларовано рівність прав чоловіків і жінок. Цей факт десятиліттями буде замовчувати радянська влада, натомість приписуючи першість розширення прав жіноцтва собі. Після цих подій революційних Марія Сильвестрівна писала, що Швейцарія, яка вважається однією з найпрогресивніших країн, не дала стільки прав жінкам, як наша недовго існуюча, але і така досить, скажімо так, з великими багатьма подіями, от вона все ж таки урівняла в правах всіх своїх громадян. Жінкам потрібно йти в політику. Це розуміли учасниці Союзу Українок, організації, що утворилася з жіночої громади. Те, що Союзу Українок вдалося за фактично 20 років свого існування, було фантастичним. В 1922 році у Тернопіль приїжджає активна феміністка, Блянка Баран. Це дружина адвоката, який почав працювати в Тернополі. Він був членом політичної партії УНДО. Саме з її появою в Тернополі почалася активна політична участь жінок в міському житті. Наріжним каменем життя українців у Галичині того часу було збереження своєї національної ідентичності, своєї мови, культури, звичаїв. Це була потужна організація всередині Галичини, але це також була потужна представницька жіноча організація назовні. Тобто вони брали участь в різноманітних конгресах, конференціях, жіночих конференціях в Західній Європі. Б'янка Баран і Олена Левчинівська в Женеві на з'їзді на конгресі Ліги миру і свободи роздавали листівки про утиски і про приниження і пригноблення прав політичних. Намагання
зберегти свою національну ідентичність в умовах різних держав, існування в різних державах дуже впливали, яким було суспільне життя українців і жінок, зокрема. Чому польські спецслужби пильнували за розквітом жіночих громадських організацій? Відбулася так звана пацифікація українського населення. Блянка Баран не мовчала. Блянку Баран було арештовано. Її посадили за ґрати. І в її квартирі, в квартирі її батьків у Львові, в приміщенні Союзу Українок проводили обшуки. Але так як вона очікувала можливих наслідків, то всі важливі документи було заховано. Друга світова війна приходить в Галичину. В українські сім'ї на долю жінок випадає чергове випробування. Національна боротьба українок триває. Жінки потім обирали от фактично захищати себе, свої сім'ї, своє право на власну державу зі зброєю в руках. Вони це робили в лавах української повстанської армії. Слава Стецько, родом з Тернопільщини, членкиня проводу ОУН. Саме вона у 1945 році бере участь у звільненні з-під більшовицького арешту на території Чехії пораненого голови ОУН Ярослава Стецька. Згодом вони одружуються. З 1992 по 2001 роки Слава Стецько стає головою проводу ОУН та представляє українське жіноцтво у стінах Верховної Ради Незалежної України. В даній метричній книзі по селу Романівка є запис про народження Анни Євгенії Музики, яка народилася 14 травня 20-го року. Власне, тої самої Анни Євгенії, яка потім стала Ярославою Стецько. Народилася вона в своїй сім'ї шостою дитиною. Всього в сім'ї було 12 дітей, сім'я була багатодітна. Батьки були звичайними селянами. Вона говорила про те, що я ніколи не задумувалася над тим, ким я буду в Україні. Я завжди вірила в те, що вона буде вільною, що вона буде незалежною. Адже скільки загинуло і скільки пролито крові за її свободу і незалежність. Українці протягом 20-го століття були одним із найчисельніших народів Європи без своєї держави. Українки, пропагуючи власні права, завжди зберігали свою національну ідентичність. Вони були і залишаються берегинями українського роду, які попри всі складнощі, війни, репресії, виховали нові покоління українців. Свідомих українців, які завжди прагнули і прагнуть жити у самостійній, вільній, незалежній Україні.